Інцидент стався в одному з розважальних закладів Сум. Туди 33-річний сумчанин прийшов на підпитку і погрожував підірвати приміщення. На доказ кинув під ноги відпочивальникам пакунок. Відвідувачів терміново евакуювали, викликали швидку, рятувальників і піротехнічну службу. Та виявилося даремно. Циліндричним предметом, що чоловік жбурнув під стіл, був саморобний глушник. Я закону не нарушав. Так а зачем ти під стіл пакет бросав? Який пакет? Не пакет, а глушак. Я шарики просто в патроны вбивал и просто через глушак стрелял. Ну хотелось просто стрельнуть нормально через глушак. Конечно, закрыли. Всех ну и с собой взял. При подальшій перевірці приміщення вибухонебезпечних предметів не знайшли. Міліція, діючи професійно грамотно, евакуювала відвідувачів закладу, вжила заходів по затриманню даного громадянина. На даний час він затриманий, проводиться кримінальне розслідування даної події. Чоловік власноручно майструє різну зброю. Затримали його з пістолетом у руках. Ще один знайшли у рюкзаку разом з інструментами та 30 набоями. Я ізобретатель. Проспект Шевченка. Просто ізобретатель. І що ти ізобретав? Вертольот. У мене оружие, саме класне. Затриманий сумчанин раніше не судимий. Тепер може поплатитися свободою за неправдиве повідомлення про небезпеку та незаконне поводження зі зброєю. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Сумській області АТВ.